Без пандусів та підйомників навіть у розвинених мегаполісах України люди, які пересуваються на інвалідних візках, часто опиняються у пастках власних квартир. Вони просто не в змозі вийти на вулицю. Зробити місто доступним для кожного не надто дорого чи складно. Що для цього треба, з'ясовували наші кореспонденти. Ніна Гнатівна майже 3 роки не виходила з квартири. Жінка може пересуватися тільки на інвалідному візку. Та так і не змогла добитися від комунальників, щоб біля її під'їзду зробили пандус. Жилком сервіс в этом вопросі как-то не був ініціативний. Вони тянули 2 роки. Потім поставили пандус рейками. Знаєте, рейками. Все. А я говорю, як за мною, у мене муж мене веде, якщо я просто вилізу на дорогу. Такої нам падусти підходять, а не паламарі, жити другої. Про проблему Ніни Гнатівни у соцмережах розповіла її сусідка, паралімпійська чемпіонка з біатлону Людмила Павленко. І після цього знайшлися найбайдужі, які допомогли. Зробили і пандус, і плавний з'їзд із бордюру для старенької. Тепер Ніна Гнатівна з чоловіком може проїхатися до сусіднього парку на зустріч із ветеранами. А проблемних історій у місті тисячі. І вирішувати їх треба комплексно. В місті існує проблема з доступом на пішохідні тротуари, з'їздів з тротуарів для такой группы населения. В связи с этим на сессии городского совета нам будет вынесен вопрос относительно программы реконструкции тротуаров и программы помощи данной группе харьковчан относительно того, чтобы у них был свободный доступ к тротуарам и возможность свободного съезда с этих тротуаров. То есть это будет комплексный подход, комплексная программа, потому что единичные случаи где-то мы можем помочь, но комплексно этим должен заняться город. У Харкові нині проживають 2000 людей, які пересуваються на інвалідних візках. На оснащення пандусів та з'їздів для людей з інвалідністю тільки в цьому місті потрібні 1,5 мільйона гривень на рік. І головне – робити доступними треба не окремі парки, а все місто. Дуже важливо – це адаптація прилегаючої території. Тому що може бути пандус, людина виходить з під'їзду і сталкивається з високим бордюром, який він не може самостійно преодолити. Це велика проблема, і потрібно це зависимість від посторонніх людей. Дуже часто людина виходить, і ніхто не проходить мимо. І він може стояти 20-30 хвилин, якщо це дощ, якщо це сніг. Якщо депутати підтримують програму, у багатьох людей на інвалідних візках та незрячих з'явиться шанс на повноцінне життя. Світлана Шакер, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.